Евакуація собаки з фронту. Бахмутський пес, якого військові назвали Рудий, став вірним побратимом для оборонців. В окопах і на виїздах пухнастий стеріг їхній сон, захищав від чужинців і просто тішив своєю присутністю. Однак під час одного із російських обстрілів зачепило і чотирилапого. Військові витягнули уламки із тіла тварини, однак песику було необхідне серйозне лікування та реабілітація. Як нині почувається Рудий, знає Назар Витинков. Усьо, йдемо. Ука далеко так іти. І він з нами. Пацанюра мій. Він ще доволі молодий, у нього вон зуби. Дивіться, які клики. Не єдиного гнилого, пошкодженого. Просто він таке пройшов. Не дай Боже комусь. Ці відео з особистого архіву військовослужбовця 93-ї бригади. Київ, як кличуть його побратими, розповідає про свого близького друга – Рудого. Пес заскочив на позиції оборонців у Бахмуті. Вірно служив і ніс варту в усіх важких місцях фронту разом із бійцями. Одначе хвороби, а пізніше мінно-вибухове поранення потребували евакуації собаки з передової. Настає час, коли ми можемо з ним попрощатися, тому що не було змоги переїжджати місті з ним на той час. Я звернувся на Фейсбуці до людей, і люди, вопрос вирішився за 4 дні. Собаку евакуювали волонтери. Кажуть, що багато тварин лишаються і досі у надважких умовах. Якщо собака працює з військовими, то хай працює, якщо вони виконують дійсно якусь роботу. Якщо це люди з тваринами, то краще виїжджати і людям, і тваринам. Безпритульним тваринам теж там немає чого їсти, котам немає де ховатися, бо немає опалення, немає теплих підвалів, і котам там просто немає де виживати. Вже, я так розумію, криза минула після його контузії. Він вже поступив в більш стабільному стані, але, на жаль, мав серйозні проблеми. Насправді, якщо б він там залишився, скоріш за все, він як мінімум би осліп, а як максимум міг би загинути в будь-який момент. У клініці Рудий отримав необхідну допомогу. Крім того, лікарі провели операцію з видалення ока, оскільки собака мучився від отриманих травм. Сьогодні пухнастий реабілітується. За ним доглядають і роблять щодень перев'язки. Робимо зараз йому перев'язку, обробки рани. Після операційної йому було видалено око. Через те, що око було з глаукомою, воно дуже сильно боліло, і іншого варіанту не було, окрім видалення повного. Наше головне завдання – це насправді звільнити тварину від болю. Якщо іншого вибору у нас немає, то, на жаль, такі радикальні хірургічні заходи. Ветеринарка запевняє, що усі рани загояться. Найважливіші органи чуття, як от слух та нюх, не ушкоджені. Стан Рудого Марина називає задовільним. Він іще молодий, а тому відновиться швидко. Поки що хвостатий лишатиметься у клініці, але в майбутньому для нього хочуть знайти родину. Контактні дані ви зможете знайти в описі до відео на наших платформах у соцмережах. Любіть тварин, бо вони для нас друг, а ми все ж таки для них все життя. Вони колись помруть, і життя коротке. І вони все життя віддають не те, що нашій службі, а просто любов'ю віддають. Да. Буває, знаєте, поганий хазяїн б'є собаку, але воно все одно лишається з ним. Не знаю, як у них тут не болить за це, так? Да? Ну, да. Я розчулився. Дивиться, що заплачеш. Сильні чоловіки теж плачуть, просто цього ніхто не бачить. Згодом. Назар Войтенков, Орест Пона, Олексій Тищенко, 5 канал. Ну і нагадаю, що всі матеріали наших кореспондентів, наші розмовні студії і авторські проєкти ви завжди можете переглянути на ютубі 5 каналу. Заходьте, коментуйте, ставте вподобайки і обов'язково підпишіться.